Масштабне безробіття чекає на Україну. Про це заявили в Нацбанку після опитування, що провели серед керівників українських компаній. Нацбанк дійшов невтішних висновків. Цьогоріч очікується чимале скорочення працівників, і зачепить воно всі галузі. В середньому роботу втратить майже 30% з працюючих нині. Найбільше скорочення кадрів прогнозують у будівельній та добувній промисловості. Ці прогнози обговоримо з Артуром Міхном, співзасновником та керівником сайту Work.ua. Вітаю вас, слава Україні! Дякую, що доєдналися до нас в таку вже пізню годину, ще й у вихідний. Героям слава! Доброї ночі! Отже, пане Артуре, 30% від працюючих без роботи. Ви погоджуєтесь з такими оцінками Нацбанку? Чи маєте свої якісь розрахунки, припущення? Дивіться, думаю, що тут можна сказати дві тези. З одного боку, дійсно, ми зараз переживаємо досить складний період, і можу підтвердити це тим, що на початку війни ми бачили просто катастрофічне падіння вакансій. Наведу цифри. До початку війни на сайті Work.ua було понад 90 тисяч відкритих актуальних вакансій. За два тижні їх кількість зменшилася в 15 разів і становила в березні місяці лише 6 тисяч. Тобто в цей момент дійсно був катастрофічний період, коли майже весь бізнес зупинився і ситуація була абсолютно важкою. Але разом з тим можу сказати, що додати досить багато позитива відносно цього, в чому він є. Далі 4 місяці ми бачимо тиждень за тиждень, місяць за місяцем постійне зростання. І позитив в тому, що за останні 4 місяці кількість актуальних вакансій збільшилася в 6 разів порівнянні з березнем. Наразі на даний момент на сайті Work.ua вже понад 36 тисяч актуальних вакансій, тобто в 6 разів більше. Це все ще менше, ніж в довоєнний період, майже в 2,5 рази, але тим не менше ми бачимо досить стрімке зростання. Погоджуюсь з тим, що багато людей було звільнено, багато, може, і в найближчий час через реструктурування бізнесу можуть хтось втратити роботу, хтось змінить свій напрям діяльності, але разом з тим довжен зауважити, і це дуже важливо, розуміти, що робота є, і багато бізнесів вже відновили найм, і вакансії на ринку є. А які вакансії? Ким цікавиться роботодавець зараз? Де найлегше знайти роботу? Якими якостями, можливо, лайфхаки, розкажете, треба володіти? Так, давайте відповім на ці питання. Значить, стосовно того, як змінилася структура, тут, напевно, буде досить проста відповідь. Структура вакансій відносно професій, відносно категорій, вона принципово не змінилася. Так само, це питання одно з найактуальніших, і відповім на нього досить просто. Десятка найактуальніших вакансій, вона як була, так і лишається, як з довоєнного часу. Змінилася трішечки кількісна, в два рази все ж таки, да, змінилася кількісна складова, але структура лишається такою самою. Це менеджери по продажам, продавці, бухгалтера, водії, логісти, кухарі. В принципі, в усіх галузях є ключові спеціальності, які і користувалися, і продовжують користуватися попитом. Менше працюючих – це ж і менше податків, натомість більше претендентів на допомогу по безробіттю. Це величезне навантаження на держбюджет. Чим це може обернутися? І знаєте, ще питання. Чи, знаєте, коли безробітних більше, ніж працівників, тобто кандидатів на вакансію, чи не почнуть керівники просто спекулювати цим і занижувати зарплату? Так, можна було б зробити такий висновок, і я думаю, що все ж таки так чи інакше в якоїсь категоріях і компаніях це відбувається на якийсь процент, але стосовно того, що ми бачимо актуальним відносно вакансій, які публікуються, принципових змін заробітної плати не відбулося.
Разом з тим, кожного року ми бачили, ну, минулі роки ми бачили зростання. От якщо казати відносно зростання, то цього року, ну, зарплати не зросли навіть там на 5 чи 10%, вони лишилися приблизно такими самими, якими були і рік тому. Але разом з тим, якогось відкату значного ми не вбачаємо відносно того, що було там, скажімо, півроку тому. Вибачте. Напевно, варто позначити, що скоротилися бонусні виплати або якісь соціальні пакети і так далі. Так чи інакше, роботодавці на цьому намагаються економити, але все ж таки принципово заробітні плати не змінилися. Знаєте, підтримуючи ваш такий оптимістичний настрій, будь-яка криза, вона породжує можливості. І пандемія, вона продемонструвала, що люди вміють гнучко адаптуватися, перепрофілюватися. От зараз можна вже говорити про професії майбутнього, кого потребуватимуть найбільше, яких фахівців, там, можливо, за півроку, через рік? Так, давайте декілька слів. Це дійсно важливо, і навіть на нашому сайті ми декілька тижнів зробили оновлення. Тепер на сайті Work.ua можна шукати роботу віддалено, обираючи цей параметр так само, як раніше обирали місто. Тобто раніше можна було там, скажімо, вибрати там Київ чи Львів. Зараз одне з таких міст, це в виборі є віддалена робота. І можу сказати, що понад вже 15% всіх вакансій публікуються саме в категорії віддалена робота, тобто людина може знаходитися будь-де, будь-якому місці, чи там сільській місцевості, чи навіть за кордоном, і вона може працювати, і це окей для роботодавця. Це, скажімо так, напевно, нова історія в, ну, не тільки в Україні, взагалі в світі, да? Після пандемії дуже багато компаній принципово вийшло на можливість досить вільно, скажімо, взаємодіяти з своїми працівниками. І я думаю, що зараз дійсно варто звертати увагу не тільки на роботу в своєму місці, а ще й на такі варіанти. Також, напевно, позначу, що останні декілька місяців ринок є надзвичайно швидким. Якщо раніше, скажімо, вакансія закривалася в середньому протягом місяця, то зараз ми бачимо випадки, коли це може бути і тиждень, або два. Тобто шукачам, тим, хто хоче знайти роботу, зараз варто бути максимально швидкими в тому, щоб побачили вакансію, відправили своє резюме. Не треба вагатися, треба робити це якомога швидше і, можливо, навіть, скажімо так, більше, тому що конкуренція висока. Приблизно зараз відправляється на кожну вакансію в 4-5 разів більше резюме, ніж це було рік тому чи півроку тому. Тому в цій конкурентній боротьбі важливо бути першим. От, позначу, що для цього, як на нашому сайті на Work.ua, так і на інших проєктах, є можливості, як правило, підписатися на нові вакансії. І така підписка буде давати можливість взнавати про появу нових вакансій, ну, буквально кожного дня, а інколи і за декілька годин після того, як вона опублікована на сайті. Пане Артуре, маю ще одне питання. Ви заговорили про ваш сайт. За дослідженнями вашого сайту, за 8 років роботодавці почали використовувати українську мову 4 рази частіше. Так, що це? Це так діє законодавство, чи ініціатива йшла знизу? Чи з чим ви пов'язуєте такий результат, якщо можна коротко? Так, ми дійсно провели це дослідження, тому що, як можливо, ви вже знаєте чи знають наші глядачі, з 16-го числа вже законодавчо інтернет-проекти мають зробити українську мову за замовчуванням, тому нам було цікаво, як ця історія змінювалася з 2014-го. Принципово якихось законодавчих ініціатив не було, але я думаю, що це все ж таки є усвідомлення нашого суспільства і дійсно
дійсно кількість вакансій, які подаються українською мовою, з 15-го року до 22-го змінилася в 4 рази, з 15% до 58%. І ще одна досить цікава історія, що зараз 64% шукачів повідомили, що вони надають перевагу тому, якщо вакансія, хотіли б, щоб вакансії публікувалися саме українською мовою, і 25% сказали, що їх влаштовує так і так. Тобто 89% готові повністю до того, щоб використовувати українську мову як мовою за дефолтовою англійською звучить, да, як усталено. Я дякую вам за розмову. Це був Артур Міхно, співзасновник та керівник сайту Work.ua. Спасибі за запрошення.